Костяк провів брифінг, під час якого спростував чутки про свою нібито причетність до ДТП, скоєного 31 грудня минулого року на території Хмельницької області. Зокрема, на виїзді було зазначено, що автомобіль Toyota, який скоїв аварію, адміністрація орендувала в Банову. Срок договору завершився в середині грудня, і договор було розірвано 24 числа грудня. Проте, як з'ясувалося в ході прокурорської перевірки за депутатським запитом народного депутата України Василя Дерев'яного, автомобіль Toyota було орендовано в управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Тернопільській області, а не в банку. Договір оренди не розривався, автомобіль знято з бухгалтерського обліку адміністрації лише 31 грудня. Таким чином, Валентин Хоптяк, займаючи пост представника президента України в області, під час згаданого брифінгу, свідомо чи несвідомо, увів в обману тисячі людей, запальмувавши таким чином Інститут президентства України, який поряд з державним прапором, державним гербом, державним славним є символом України як держави. Моє сумління не дозволяє мені вирішувати державні справи в Українській Раді з особою, яка неправдою запальмувала державний світ. Тому природно дій на пленарі засідання в сесії будь-яких питань, внесених за поданням обласної державної адміністрації під орудою пана Валентина Хоптяка, моя карта голосування буде відсутня, а місце в сесійній залі порожнє. Закликаю так зробити всіх, шановні депутати, хто хоче будувати в Україні правову, демократичну, європейську державу, до чого нас викликає президент України Віктор Янукович. Адже моральна відповідальність політика в Європі є чи не головною стандартом політичної культури. Може, хтось тоді почує нас з Києва. Сьогодні київська влада був в Тернополі немає. Дякую за увагу, прошу слухати. Оголосіть, будь ласка, Володимир Іванович, 73, 74, 76, 93, 76, 99, 100, 101, 105, 106. 101, 105 і 106.